Доброго дня. Вітаємо вас в автосалоні у Петра. Бардзо, бардзо здрав'я. Чекай, чекай, ти що, поляк чи що? Єс. А от з колегом Пшемиком вирішили купити у вас вживані авто. Я бачу тому Пшемику. В нас подобається, ні? Є трошки. Дивіться, у нас є різні машинки. 16-го року, є 15-го року. Ця моделька з 18-го року. Хочемо цю п'яту або ту А6. З тих дешевших, так. Ну, зараз гроші. А що у Львові вирішили брати? Ну, то чекайте. Ліпші дороги по всій Європі. Ну, то дякуючи туркам. І кажуть, у нас у Львові in honor we trust. Ясно, будете брати до Польщі, будете переоформляти? Ні, де там. Півкраково на українських бляхах їздити. Чесно? Чесно. Маєте, мабуть, свого Поросюка в Саймі, ні? У воєводстві. Ясно, ясно. А де працюєте? Тут у вас, у Львові, на заробітках. У Львові? А де саме? На сміттєпереробному заводику. Чекайте, чекайте, це то як він... Садовий фекторі? Садовий фекторі. Перша лінія переробки спеціалістиками робимо. Перша лінія? Перша лінія. То ви кажете, перша лінія, то що там перша лінія? То вата, скло? Фольга. Чого ви зразу не сказали? Та ваші там зарплати там нормальні, там 5-6 тисяч доларів, ні? Де там? 8! 8 штук баксів. Нам доплачують, бо ми знаємо українську. А то правильно. Для себе, тако, чисто поржати. Для себе, на вихідних контрабанду в Україну возити чи ні? Тільки жінці сказали, возити чи? А є трошки. Певно, дивлячись по вашому колегі, возити щось наркотичне, ні? Де там? Печиво Марія! То дефіцит, де ти нас купиш, розумієш? То страшний дефіцит. Добре, хлопці, йдемо оформляти, я покажу вашому колегу, що не приймався. Йдемте до мене, речі, в кабінет. Хлопці, давайте, підійдемо на мій робочий стіл. До речі, ви у Львові самі живете чи з жінками? Самі живемо. Жінки приїжджають тільки на травневі свята. А ті майські? От його майські. Картопельку сажають, то клубніку, бо то ж ваші баби в ті свята ніц не роблять. То День міста, День Львова, то знаєте, то як Пасха або Різдво, то ніхто не робить. Давайте, щоб не було ніяких проблем зразу, питання, маєте робочі візи? Перепрошую, серйозні хлопці. Маю карту українця. То з вами приємно мати справу, маєте карту українця, не? Довідки збирав по всій Польщі. Ви були в Познані? Познані був. Навіть маю довідку, що маю родичів у Дубно. Ну такий закон, розумієте? Маєте родину в Дубно, тільки тоді маєте карту українця. 3000 злотих вуйкоїга. Маю одне питання, прошу, пане. А як то так сталося, що економіка України лепша, ніж польська, а? Уряд Гройсмана у 18-му році. Російська нафта. Російська. Була колись така країна, а зараз ми її називаємо Велика Біла Церква. Велика Біла Церква. Добре, хлопці, давайте так от. Хватай, значить, закругляємося. А то вже є півдругої. Сієста. А я в дощ не роблю. Буду закриватися, значить так от беремо ключ, ідемо до авто. Ідемо до авто. Прошу. Ну що, хлопці, машинку вибрали хорошу. Дивіться, то її буде А6, 2016 рік. Ну дивіться, ну. Нульцево, ну. Шкіряний салон, автоматична коробка передач, всього 20 тисяч пробігу. Ну і, хлопці, ту машину я вам віддам, ну, 150 доларів. От як сусідам, 150 баксів, то буде коштувати. Ну тут є за що дати, хлопці, то є за що дати. 50. А скільки то є в гривнах? Маєте гривні, так? Ну, то який зараз курс? Ну, то буде гривню 50, хлопці. Гривня? А копійками візьмете? Ви маєте ті українські біткоїни? Та я збираю. Дякую вам, дякую. Ну, просто потішили, прошу. Хай файно возиться. Біля Стояни женіть, там поліцаї. Вітання. Нової держави, яку ви ще не бачили, а ми намалювали.
це наші безращі наварюють каші. Винаходи Ілона вже будуть не на часі. Китай буде майнити нашу валюту. НАСА на Марсі висадить червону руку. Наші інженери збудують електрокари, які будуть заряджатися під пісню стажари. В Європі, Канаді і навіть у Штатах всі захочуть відпочити в наших Карпатах. Вип'ємо слави всесвітньої чаші, бо добре тільки там, де є наші безращі. Yeah.